До центральної міської бібліотеки з самого ранку сходяться усі бажаючі приєднатися до національного флешмобу. Серед них і Василь Дудко. Чоловік відклав усі свої справи і вирішив долучитися до написання радіодиктанту. Зізнається, для нього це не просто перевірка на грамотність. Перш за все, єднання навколо мови. Але напередодні диктанту підручники з мови таки погортав. Словник перегорнув там цей. Я ж етнічний українець, надіюсь. Ну, є, бувають трохи помилки, але не помиляється лише той, що ніхто нічого не робить. А ось Марія Іванівна, яка теж прийшла писати диктант, у своїх силах ані трохи не сумнівається. Не заважає перевірити свої знання, хоча я вважаю, що я грамотно пишу, але все-таки перевірю. Диктант починається рівно об 11:30. Послухайте назву диктанту. «Крила України». Запишіть її. Крила України. У тексті немає авторських знаків чи суперечливих орфограм, запевняли напередодні радіодиктанту куратори акції. Радили бути чесними перш за все з самим собою та під час написання не заглядати у словники чи консультуватися з філологами. Наші учасники один в одного не списували, шпаргалками не користувались. Відчувати політ. І тоді обов'язково мрія здійсниться. Ось і все, дорогі друзі, вітаю. Вітаю, Олександре, дякую, дякую величезне. Сподіваюся, всі встигли. І написати встигли, і себе на помилки перевірити. Діляться одразу після радіодиктанту його учасники. Текст гарний, думаю, що я всі слова правильно написала. Може десь тире, двокрапка, оце може тільки. А так взагалі нескладний текст, для мене нескладний. Помилки я знайшла дві, я їх тут виправила і думаю, що може получу 4 з мінусом, чи як воно зараз. Тому я дуже задоволена. Аудіоверсія диктанту буде одразу розміщена на сайті Українського радіо. Тож той, хто не встиг зранку, зможе написати текст у будь-який зручний для себе час. Після написання диктанти можна відправити на перевірку. Та зробити це потрібно впродовж доби, адже 11 листопада текстовий варіант вже з'явиться у мережі. Та попереджаємо, прийматимуться лише диктанти, написані від руки. Торік свої диктанти на перевірку відправили майже 29 тисяч учасників. Переможцями ж стали 123 людини. Юлія Кочет, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.